Троє спортсменів з Кіровоградщини стали кандидатами на участь в Олімпійських іграх в Парижі наступного року. Наказом Міністерства молоді та спорту України ними стали боксер Базарбой Матякубов, легкоатлет Олег Дорощук та скелелас Ярослав Ткач. З 2000 року це перший випадок, коли область відправляє своїх спортсменів на змагання такого рівня. Однак атлети можуть не поїхати на ігри, якщо до участі в них допустять представників Росії та Білорусі. Попри це, спортсмени Кіровоградщини планують брати участь в інших міжнародних змаганнях. Маємо бюджет на 2023 рік, який складає 58 мільйонів гривень, 200 тисяч. З порівнянням з 2022 роком на 300 тисяч менше. Ми плануємо прийняти участь більше, ніж в 100 стартах, чемпіонатах України. Ми плануємо прийняти участь в 10 чемпіонатах Європи, в 6 чемпіонатах світу –